Вітаю! Новини на відкритому. У студії Юлія Демченко і про події четверга. Найближчим часом розповідатимуть наші кореспонденти. 2,5 мільярди на вакцину. МОЗ спільно зі Світовим банком розробили програму екстреного реагування на COVID-19 і щеплення в Україні. Вежа з автівок та звуки військового оркестру у Дніпрі влаштували пам'ятний флешмоб на честь пам'яті загиблих захисників Донецького аеропорту. Немає тепла, немає грошей. Юристи радять, як захистити свої права та не сплачувати за неіснуючі послуги. Пухнастий бос. В офісі дніпровського інтернет-провайдера поселилася білка. Співробітники фірми не натішаться улюбленцем, носять йому фрукти та інші смаколики. І тепер про це та інше більш детально. Плюс 295. На Дніпропетровщині зросла кількість хворих на коронавірус. Найбільше випадків у Дніпрі – 142. За ним Кривий Ріг та Новомосковськ. В обласному департаменті охорони здоров'я кажуть, ситуація під контролем. У госпітальних базах пацієнтами зайнято тільки 30% ліжок. Загалом на Дніпропетровщині за час пандемії зафіксували понад 65 тисяч захворювань на ковід. 53 тисячі мешканців регіону одужали. 1701 людина померла. Україна отримає 2,5 мільярди на вакцину від коронавірусу. Про це повідомила заступниця міністра охорони здоров'я Світлана Шаталова. Гроші надає Світовий банк за програмою «Екстрене реагування на COVID-19 і вакцинація в Україні». Її рада директорів Світового банку розробляла спільно з МОЗ. Відповідні переговори ведуться між Радою виконавчих директорів Світового банку та урядом України, починаючи з грудня минулого року. У рамках підготовки проекту буде враховано впроваджену стратегію розгортання вакцинації, яка є і затверджена на сьогодні національну стратегію вакцинації, яка надаватиме пріоритет групам найбільшого ризику. Поспішайки, діти з вродженими вадами та травмовані внаслідок нещасних випадків. Щодня до обласної дитячої лікарні потрапляють десятки малюків, яким необхідна термінова допомога. Часто боротьба за їхнє життя на плечах медиків та волонтерів. З якими складними нощами стикаються рятівники дитячих життів, дізнавалася наша Дар'я Пшенична. Мішка кавачав. По лісу йдуть. Мішка сьоли йдуть. Шишки забирає. І камат йдуть. Це Женя. У свої 4 рочки дівчинка вже встигла побувати на межі життя і смерті. Півроки тому в будинку її родини сталася пожежа. Маленька отримала 60% опіків тіла. Замкнула проводка в домі і образувався пожар. Я прекрасно розумію, що таке 60% – це навіть не 5% на те, що виживе. Не один місяць медики боролися за життя дівчинки, провели їй десятки операцій та замінили опечену шкіру на штучну. Наступний етап – це лікування ускладнення пікової травми. У дитини на фоні того, що уражена була шкіра на всю товщину, у неї сформувалися рубцеві контрактури. Тобто вона не може розігнути ноги в колінних суглобах. І для того, щоб уникнути уражень суглобів, щоб це не залишилось в неї назавжди на все життя, ми починаємо вже етап реконструктивного лікування. 11-річного Костю теж рятують в лікарні на Космічці. За тиждень до Нового року кам'янчанин потрапив під потяг. Мати хлопчика зі сльозами на очах згадує цей страшний день. Я позвонила Кості, він не відповідав. Мені вже сообщили, що його збила поїзд. Я як тільки швидко все поїхала в лікарню. Ніхто не давав ніяких прогнозів. Ну, благодаря докторам, благодаря Богу. Наш ребенок остався жив. У хлопця була черепно-мозкова травма, забій головного мозку та рвані рани голови. Дитина частково втратила пам'ять. Понад тиждень Костя перебував у комі і був підключений до апарату ШВЛ. Проте зараз, кажуть медики, найстрашніше позаду. Ну і болять руки, роботи, ну, нормальні. А зараз його стан змінився з позитивною динамікою, він у свідомості відповідає на запитання. В неврологічному стані зберігається порушення рухів, геміопарез, адже воно потроху йде на лад.
Ще одна пацієнтка дитячої лікарні поки безіменна дівчинка, від якої відмовилися батьки. Вона народилася недоношеною, навіть не могла самостійно дихати. Дитина перенесла кисневе холодування, погано засвоювала їжу і деякий час лежала в кювезі. Зараз стані дитини стабільне, підтримки по диханню вона більше не нуждається, активно набирає вес. Ну, ми готуємо документи і на даному етапі вона просто росте. Одужувати ось таким дітлахам допомагають не тільки медики, а й небайдужі люди. Вони перераховують кошти на ліки та медичне обладнання. Люди, да, відкликаються как бы, на допомогу. Є вже люди, які регулярно переводять, как бы, кожен місяць денежку. Є також саме фірми, які регулярно переводять. Є люди, ті, які, наприклад, не переводять, але вони закупають препарати, как бы, і відвозять цьому дитину лично. Тобто, сейчас немножко тяжелее, потому что с локдауном как бы люди отдыхали, сейчас немножко тяжелее идут сборы. У 2020 році на допомогу хворим та потерпілим волонтери витратили понад 3,5 мільйона гривень. Дар'я Пшенична, Олександр Вернигоров, Open News, телеканал «Відкритий». Побив вагітну так, що дитина померла в утробі. У Дніпрі чоловік побив дружину на 29-му тижні вагітності. Вчора по обіді швидка допомога доставила 32-річну жінку до перинатального центру 9-ї міської лікарні у тяжкому стані. Усе її тіло було вкрито синцями. Лікарі діагностували смерть плода в утробі матері. Вагітна казала, що впала зі сходів, але потім зізналася. Сусанів надавав співмешканець. Це була перша дитина жінки. Медики викликали поліцію. Надвечір вони вже спілкувалися з потерпілою. Зараз життю жінки нічого не загрожує. Жінці було надано повний обсяг медичної допомоги, в тому числі акушерської. Відбулося пологорозрішення, відбулися передчасні пологи, під час яких народилася мертвонароджена дитина. На жаль, вже нічого для цієї дитини ми не змогли зробити, але жінка наразі на сьогодні отримує всю медичну допомогу відповідно до її стану. Ланцюг соборності в онлайн-форматі. Цьогоріч святкування Дня Злуки УНР і ЗУНР підпало під жорсткі карантинні обмеження. Тож мешканці області можуть долучитися до онлайн-святкувань. Щоб стати у ланцюг між Києвом та Сімферополем, достатньо авторизуватися на сайті «Ланцюг соборності». Звідти автоматично підтягнеться аватарка і стане наступною в черзі із тисяч аватарок інших учасників, що мають метр за метром вишукуватись на мапі України. 22 січня – День Соборності України. Це свято відзначають щороку у день проголошення Акту Злуки Української Народної Республіки і Західноукраїнської Народної Республіки. Це сталося у 1919 році. У 1990-му, напередодні річниці воз'єднання між Києвом і Львовом, десятки тисяч людей, тримаючи за руки, вишукувалися в живий ланцюг. Тоді, за даними організаторів, в акції взяв участь майже мільйон людей. На мітингах у містах, з'єднаних живим ланцюгом, звучали заклики до незалежності. Акція стала демонстрацією єдності українського народу. Проте офіційно День Соборності в Україні святкують з 1999 року. За наявності великої кількості людей, за наявності великої кількості прапорів українських національних, було проведено урочисто на це дійство про підписання акта Злуки Західноукраїнської Народної Республіки і Української Народної Республіки. Цей акт злуки зберігається в наших зараз музеях, історичному музею в Києві, і там проголошено про те, що навіки з'єдналися воєдинно всі українські землі. Вежа з машин та звуки військового оркестру. У Дніпрі вшанували пам'ять захисників Донецького литовища. Його оборона тривала 242 дні. У боях за ДАБ загинули понад 200 українських військових. Найбільших втрат наше військо зазнало 20 січня, коли бойовики підірвали бетонні перекриття нового терміналу. У шосту річницю трагічних подій дніпровські автолюбителі влаштували флешмоб. Вежу з автівок бачила і наша Вікторія Вахрушина.
Бої за Донецький аеропорт у 2014-2015 роках стали символом незламності та бойового духу українського війська. А захисники терміналів отримали прізвисько «кіборги». У Дніпрі пам'ять бійців, які захищали литовище, вшанували флешмобом. Зо два десятки автівок створили фігуру, що нагадувала диспетчерську вежу Донецького аеропорту. Дніпрянин Сергій дізнався про захід у соцмережах. Каже, вирішив долучитися, не вагаючись. Правильна ідея – це взагалі патріотичне образування треба внедрять в школи, в інститути, в університети, проводити такі патріотичні мероприятия круглогодично. Військовослужбовиця Олена Капіно за 242 дні, що тривала оборона Донецького аеропорту, втратила багатьох знайомих та друзів. Каже, війна на Сході триває й досі. Але там, де не лунають постріли, люди почали забувати, кому вони зобов'язані своїм мирним життям. Хочу обратитися к людям, гражданським іменно людям, щоб вони не забували про ребят, которые погибли, которые получили ранения, которые защищали их жизни, их семьи, чтобы они жили здесь спокойно. Это очень важно, чтобы люди не забывали, люди забыли. Многие думают, что у нас уже нет войны. Люди, у нас є війна. Над ідеєю флешмобу Дніпровський автоклуб міркував майже тиждень. Розповідають, планували вишикувати машини у формі літака з крилами, що розпадається на частини. Однак врешті зупинилися на фігурі, що нагадує диспетчерську вежу Донецького литовища. Ми з автоклубом, з Дніпропетровським, зібрались і вирішили такий символічний флешмоб зробити. Це не порушує карантинних норм і символізує незламність людей, характеру людей, які боронили і боронять на Сході нашу країну. Всередині імпровізованої вежі з машин вишикувався військовий оркестр командування «Схід» разом з учасником українських талант-шоу Іваном Чижевичем. Він виконав композицію «Біля тополі» та «Знак шани». Біля тополі пролита росте. Наприкінці флешмобу водії запалили кольорові димові шашки, і їхні автівки по черзі роз'їхалися у різні боки. Це символізувало руйнування вежі Донецького аеропорту. Вікторія Вахрушина, Сергій Язовських, Open News, телеканал «Відкритий». Підвищення вартості проїзду не прогнозують. Про це в ефірі телеканалу «Відкритий» сказав спеціаліст транспортного департаменту міськради Іван Васючков. За його словами, в Україні цьогоріч можуть підвищити вартість проїзду в маршрутках через ріст цін на газ та пальне. Однак у Дніпрі ціни залишаться незмінними, принаймні поки що. За рахунок зменшення пасажиропотоків, зараз економічна ситуація дійшла до того, що 8 гривень – це така тариф, скажімо так, максимально збалансований, але якщо піде ріст подальший по навантаженню податковому, збільшенню вартості комунальних потреб для автопідприємств, то може ця границя буде ще й перетнута. Але ми дуже сподіваємося, що хоча б до кінця цього року цього не відбудеться. Платники податків на Дніпропетровщині стали більш сумлінними, повідомила керівниця обласної державної податкової служби Ганна Чуб. У 2020 році жителі області до держбюджету сплатили понад 22 мільярди гривень податків. Це на 400 мільйонів більше, ніж у 2019-му. А в місцеві бюджети регіону надійшло 25 мільярдів. Протягом минулого року, кажуть спеціалісти, спілкувалися з платниками податків онлайн, використовували для роботи мобільний ЦОП. Завдяки цьому, переконані, збільшилася і кількість платників екологічного податку. Кількість платників екологічного податку зросла на майже 300 осіб, а надходження збільшились майже на 37 мільйонів гривень. Незважаючи на карантинні умови, у 2020 році на 8 тисяч збільшена кількість легалізованих найманих працівників. До бюджету додатково надійшло майже 600 мільйонів гривень ПДФО. У Дніпрі дощоприймачі чистять від снігу та льоду, адже невдовзі очікується різке потепління. Якщо ливнівки будуть забиті, місто затопить. Щоб цього не сталося, комунальники почали звільняти дощоприймачі у низинах. Насамперед, на набережні Перемоги, вулиці Панікахи, Запорізькому шосе та на проспекті Богдана Хмельницького. Щодня їх чистять по 50. Усього ж потрібно вичистити 10 тисяч ливнівок. Відтак усі роботи планують завершити до кінця
кінця січня. Спочатку знаходяться душеприйматчі по схемам і картам, які в нас є, тому що вони, як ви бачите, всі знаходяться під снігом і льодом, їх не видно. Потім топор, лопатою і сокирою виконуються роботи з їхнього розчищення. Механізована техніка буде залучатися, коли будуть виконуватися роботи по розчищенню всіх підряд душеприймачів. Тяжело, льод сильно замерзає, примерзший з ґрунту. Його приходиться відбивати ломиками, лідорубами, тому що по-другому його не візьмеш. Якщо взяти техніку, навіть великою технікою, тракторами, трактором просто проюлює, тільки вручну. Вдарили морози, замерзли труби. Через недбальство керуючої компанії мешканці десятка вулиць Кам'янського залишилися без холодного водопостачання. На допомогу прийшла міська аварійна служба. Комунальники розігріли труби, а потім, аби ситуація не повторилася, утеплили мережу. Наразі водопостачання відновили у більшості будинків. Подробиці далі. Труби замерзли, води немає. Керуюча компанія знехтувала своїми обов'язками, і мешканці десятка вулиць Кам'янського залишилися без холодного водопостачання. На проблему оперативно відреагувала аварійна служба міста. Вдарили морози і перемерзла у нас холодна вода. Обратилися в аварійну службу, приїхали сьогодні. Ми з утра з ними, вместе. Контактуємо з ними, я думаю, що зроблять. Поетапно вони проходять, пускають воду. Там в одному місці був прорив, проржавіла труба, зараз приїхала газосварка і устранять. Сиділи без води і жителі будинку по вулиці Нікопольській. Місцеві розповідають, проблема з мережами водопостачання давня. Вони неодноразово зверталися до керуючої компанії. І їхню щитову та підвал навіть внесли до переліку об'єктів для ремонту. Однак все так і залишилося на папері. І коли вдарили морози, вони опинилися заручниками безгосподарності та недбальства компанії, що обслуговує їхній будинок. Як бачимо, тут вже все відпрацьовано. Змонтовано утеплювач на каналізаційному стоку, а також на стояку подачі холодного водопостачання. Використовуються сучасні матеріали з відражаючою плівкою. Товщина утеплювача від 30 до 50 мм, в залежності від того, в якому приміщенні ці роботи проводяться. Хочу в першу чергу сказати слова благодарності за швидку реакцію, за те, що люди відзвалися на наші проблеми, за те, що приїхали не один раз, тобто поки це все не було ліквідовано. Люди від своєї роботи не відмовились. Мешканцям вулиці Нікопольської пощастило. Комунальники швидко розв'язали проблему. Розігріли труби, утеплили мережу. Відновили водопостачання по вулиці Дунайській та на проспекті Конституції. За останню адресу ще відремонтували 30-метрову ділянку трубопроводу. У міськраді кажуть, влітку проведуть планові ремонти в цьому районі і теплоізолюють всі стояки системи водопостачання, аби уникнути проблем у майбутньому. Ви можете звертатися до єдиної диспетчерської служби. Телефони ви знаєте, продиктую один головний, це 067-30-1546. Звертайте цілодобово, диспетчери приймуть ваше звернення, зареєструють, передадуть до спеціалізованої служби міста. Альона Вєтрова, Анастасія Васильєва, Максим Алещенко, Open News, телеканал «Відкритий». Немає тепла, не сплачуйте комунальні рахунки. Юристи кажуть, споживач може захистити свої права, треба лише чітко дотримуватися алгоритму дій. Найперше, що треба зробити, якщо у вас відсутнє теплопостачання, звернутися до компанії-постачальника послуги. Телефонний дзвінок зафіксують і протягом 3 днів мають прислати до вас свого представника, щоб перевірити скаргу. Якщо ніхто не прийшов, складіть свій акт про холодні батареї. У вільній формі опишіть проблему, вкажіть температуру та хай документ підпишуть 2 сусідів. Акт має бути у 2 екземплярах. Один залишіть у компанії постачальника, інший у себе. На акті споживача мають поставити позначку про його прийняття. Якщо відправляєте скаргу поштою, робіть це зі сповіщенням. Забросайте исполнителя услуг такими актами. И смело не платите. Что дают эти акты? Во-первых, доказательство того, что действительно вы правы. Доказательство того, что вы не обманываете. Вы не просто уклоняетесь от оплаты того, что вы получили, а вы не хотите платить за то, что вы не получили. Это юридическое доказательство, которое поможет вам отстаивать свою правоту, в том числе и в суде, если вдруг к вам будет предъявлен иск о взыскании задолженности.
Змінити постачальника газу за бажанням можуть усі. Це стосується і мешканців приватних будинків, і квартир. Процедура нескладна і потребує мінімум документів, кажуть фахівці. Змінити постачальника можна навіть онлайн. Якщо споживачу відключили газ через заборгованість, він також має право змінити постачальника. Проте нова компанія почне надавати послугу тільки після того, як клієнт розрахується з попередньою. Власну ціну за кубометр блакитного палива формує кожна компанія-постачальник. Їх в Україні майже 50. Дізнатися про них більше можна на сайті НКРКП. Кожен мешканець може обрати для себе будь-якого постачальника на будь-яких більш вигідних умовах. Разом з цим, не всі мешканці з цим скористалися, тому ми проводимо масовану роз'яснювальну роботу з цього приводу. На сайті облдержадміністрації є відповідна інформація, як це зробити, майже не виходячи з дому. Зміна постачальника не потребує будь-яких технічних рішень, якихось додаткових бюрократичних процедур. Заявку можна подати онлайн. Російський опозиціонер Олексій Навальний, який наразі перебуває під арештом, закликав співвітчизників виходити на вулиці. Його штаб анонсував масові протести на 23 січня. Робити прогнози щодо їхнього масштабу поки зарано, кажуть політичні експерти, і додають, найбільше мітингувальників можна очікувати у Москві, Петербурзі і Хабаровську. Як події у сусідів вплинуть на Україну, політологи поки не дають однозначної відповіді, але серед ймовірних позитивних наслідків називають поліпшення ситуації на Донбасі, хоча протести можуть мати і негативні наслідки для нашої країни. В першу чергу поток біженців, во-вторых, це країна з ядерним оружием, я маю в виду Росія, і в чиї руки попаде це ядерне оружие, ми теж не знаємо. Поэтому любое разбалансирование российской власти является довольно таким, ну я бы не сказал опасным, но очень важным, несущим в себе определенные угрозы, в том числе и для нашей страны. У 2021 році соціальна допомога від держави зросла на 5-10%. Це відбулося через збільшення прожиткового мінімуму. Наразі у Дніпрі призначають і виплачують понад 20 видів соціальної допомоги. Через карантин більшість виплат продовжено автоматично. Однак це не стосується допомоги малозабезпеченим сім'ям, матерям-одиначкам та дітям з інвалідністю, яким у грудні 2020 року виповнилось 18 років. Їм треба поновити пакет документів та звернутися до управління соціального захисту за місцем проживання. Управління соціального захисту населення протягом одного місяця після відміни карантину проводять перерахунок розміру виплаченої державної соціальної допомоги. Обов'язково вони повинні проінформувати нас про зміну всіх обставин, які впливають на визначення права та її розмір, шляхом надіслання письмового звернення поштою або за допомогою електронного зв'язку. Свідоцтво про народження дитини за однією заявою. В Україні послугою «Е-малятко» користується кожна друга родина, кажуть у Міністерстві цифрової трансформації. Ще рік тому, щоб вирішити більшість питань після народження дитини, батьки мали відвідати 11 держустанов. «Е-малятко» надає можливість отримати до 9 послуг за однією онлайн-заявою на порталі «Дія». Допоможуть зробити це також пологовому будинку, відділах державної реєстрації чи ЦНАПах за 10-20 хвилин. Наразі на Дніпропетровщині послуга «Е-малятко» доступна у 46 центрах адмінпослуг. По документи батьки мають звернутися протягом місяця від дня народження малюка. Вони мають обов'язково при собі мати паспортні документи, також довідки про присвоєння їм податкового номеру, також дані про реєстрацію шлюбу. Якщо батьки, наприклад, обирають послугу, як присвоєння дитині податкового номера, то, зрозуміло, вони мають також ще адміністратору ЦНАПу зазначити свої податкові номери.
Снігові гірки на узбіччі дороги та крижана карусель посеред озера. Поки триває локдаун і ковзанки та атракціони зачинені, городяни шукають зимових розваг на свіжому повітрі і виказують неабияку фантазію. У передмісті Дніпра, неподалік Полтавського шосе, на водоймі жителі вирізали крижане коло та каталися на ньому, як на каруселі. Відео виклали у соцмережах, а от снігова гірка, що поряд з Південним мостом, по вечорах збирає десятки місцевих. Зараз снігові спуски розкатали аж до землі, однак дітей це не зупиняє. Поки мінусова температура, вони поспішають отримати максимум задоволення від зимових розваг. Я вже тут катаюсь багато років. Тут дуже прикольно, швидка скорость, ну, дуже швидкі горки. Тут дуже весело, горки дуже швидкі, хоч і чуть-чуть підпортили люди. Пару дней назад было очень много людей, поэтому вот горки такие вот подпорченные. Осталось, по-моему, 2 дня по прогнозам погоды, поэтому надо покататься. Пухнастий бос. В офісі дніпровського інтернет-провайдера живе Білка. Є прізвисько «Бос», адже вона вижила із насидженого місця керівника компанії. Раніше робочим місцем очільника був затишний балкон, тепер його віддали рудому пухнастику. Співробітники фірми не натішаться улюбленцем, носять йому фрукти та інші смаколики і заодно релаксують. Пригощала боса горішками і наша Галина Гусак. Горішки, мандарини, сухофрукти. Уже рік співробітники офісу дніпровського інтернет-провайдера ходять на роботу із такими смаколиками. Адже на них там чекає Білка-бос. Моя жена побачила відео в ТСН про те, що в київському офісі є Білка, і пропонувала мені подати заявку начальнику про те, щоб приобрести, собственно, це чудесне животне. Вот. Він согласився, причому дуже легко. Відтак на тваринку виділили гроші, знайшли заводчика, купили в нього 3-місячне більченя і привезли в офіс. А незабаром воно вижило керівника компанії з робочого місця. Наш начальник, він же владелец компанії, освободив повністю йому велике пространство в виді цього балкона. От таким образом тепер этот белк наш бос. До этого сидел начальник вот за этим вот столом. На этом месте. Тепер Білка тут і бос, і забавка, і антидепресант. Співробітники зізнаються, коли втомлюються працювати, йдуть на балкон за дозою позитиву. Найбільше звірятку полюбляє мандарини та горіхи. Ми всі к нему підходили і давали горіхи, ми заметили, що ні шкарлупок. Тобто, куди діваються горіхи. І я почав витрушувати вот этот вот дом, ну, щоб заодно там почистити, і знайшов 48 орехов внутрі. Тобто він дуже запасливий парень. Коли спускаються сутінки, бос стукає у вікно, проситься спати. Тоді його забирають до кімнати, де тепліше. Там він ховається у свій будиночок і засинає, аби вранці знову радувати офісних працівників. Галина Гусак, Денис Крикус, Open News, телеканал «Відкритий». І на цьому наш випуск завершений. Більше новин читайте на нашому сайті opentv.media, дивіться сюжети в соціальних мережах та на нашому YouTube-каналі. Якщо маєте цікаву новину, телефонуйте на гарячу лінію 068 123 48 54. А я з вами прощаюся, залишайтеся з відкритим і нехай щастить!